прошел, это тот ко мне пришел, и когда в грехе тону, он мне руку протянул. Святкове богослужіння під вербами на березі Гнилоп'яті влаштували прихожани церкви Різдва Христового. Численними піснями та молитвами віруючі відзначили 1025-ту річницю хрещення Київської Русі, а для понад 20 прихожан цей день став ще й пам'ятним днем, коли вони урочисто і привселюдно прийняли святе водне хрещення. Кожен рік є люди, які бажають посвятити своє життя Господу Ісусу Христу. В цьому році наше свято приурочено до великого свята, яке відбувається в нашій державі, це 1025 років хрещення Русі. Тому це у нас подвійне свято, тому що 1025 років назад християнство прийшло в наш край, в нашу землю. Чому ми звершуємо це на березі нашої річки Гнилоп'ять? Тому що ми бачимо з прикладу Ісуса Христа, з прикладу апостолів, що вони це звершували там, де було багато води. Христос хрестився на річці Йордані, і тисячі людей звершилися на березі інших річок. Тому для нас це приємно, що в нас є така чудова місцевість, і ми дякуємо за те, що міська влада нам дозволила це зробити на березі нашої річки Гнилоп'ять. Запровадження християнства на Русі понад 1000 років тому принесло на українські землі християнські цінності і мораль, засновані на любові та милосерді, зазначили на богослужінні. Цим шляхом любові і милосердя ідуть і сучасні християни. Кожен з них колись вперше переступив поріг церкви, слухав і читав Слово Боже, міркував над своїм життям, а потім усвідомив, що без Бога це життя не має майбутнього. А тому, виконуючи слова Біблії, увірував та вирішив охреститися, бо лише так, наголошують пастори, можна отримати спасіння. Рік вже в церкві, покаявся, мати за мене молилася. Я прийшов в своїй сім'ї вже другий, ще брат в мене один остався, який не покаявся. Ну, я вірю в Господа, я хочу хреститися, служити Його до кінця цих днів на цьому світі. В принципі, я могла і 16 років прийняти водне, але я тоді вважала, що я ще не зовсім готова на... моє життя було не настільки гідне до такого дійства. І це, в принципі, водне хрещення для мене означає, що я хочу прожити все своє життя в вірності Богу, і я хочу віддати своє життя повністю в Його руки, я хочу, щоб Його воля вона була завжди над моїм життям, щоб Він став моїм батьком, моїм Богом і моїм спасителем. Сенс водного хрещення зазначили на святі – не омити людську нечистоту. Виголошуючи два слова – вірую та обіцяю, прихожани засвідчували свою віру у Спасителя та обіцяли йому бути вірними християнами, виконувати усі заповіді. Чи віруєте ви в Ісуса Христа як Сина Божого і свого особистого Спасителя? Вірую. Чи обіцяєте йому добре сумління? Хрестимо вас в ім'я Ісуса Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь! На березі новоспечених дітей Божих зустрічали їхні рідні та брати і сестри по вірі, дарували квіти і благословляли на присвячений Господу життєвий шлях. Я відчуваю, звісно, велику радість, що я буду з Господом. Я дуже довго чекала цього моменту, цілих 2 роки. І просто коли заходиш, відчуваєш, що нарешті це настав час і просто прекрасно. Як буде змінюватись твоє життя, чи будеш змінюватись ти після сьогоднішнього? Так, після цього я буду ще більше покращуватись, я буду змінятися, бо мені буде Бог допомагати змінюватись. Серед тих, хто цьогоріч вирішив пообіцяти свою совість Христу, було чимало молоді. Хрестились навіть сім'ями. 17-річний Леонід Стахов прийняв хрещення від Петра Стахова, пастора церкви і свого батька. Це має бути особисте рішення, і це незалежно від того, чи твій батько пастор, чи хтось другий. Це твоє власне ставлення до Бога, твої власні відносини з Богом. І я вважаю, що це, що мій вік – це є правильний. Ну, 17 років, я думаю, що я зробив цей крок в правильний час. Віднині, переконані прихожани церкви, вони стали ще ближчими до свого Творця, адже прийнявши хрещення, увійшли до Його церкви, а церква, згідно Біблії, то тіло Христове.